Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікава тема генераторів, електроінструменту, обігрівачів та іншого обладнання, запрошую в відкриту групу в Viber. Посилання ви можете знайти знизу. До вашої уваги хочу поділитися своїм власним досвідом по обігріву приміщень. Я перерахую всі, а потім зупинюсь на цьому обладнанні, яке має місце жити. Так ось, які є системи опалення? Перше, їх дуже багато модифікацій, ось таких опалювачів, які працюють на пропан-бутані, на газу. Вони бувають простіші, бувають складніші. Це, в вашій увазі, середній такий варіант. Як на мене, вони мають місце існувати. Я розповім про плюси і мінуси. Це моя особиста думка, але пізніше. Слідуючий тип опалення – це традиційні, звісно, буржуйки. Це опалення там дровами і прочим. Звісно, також воно має місце на існування, але воно вже потребує вихлопа, кудись виводити гази, які згорають. Звісно, воно небезпечне, тому що вогненебезпечне. Але ефективне і вже століттями користуються попитом ці буржуйки. Слідуючий метод опалення – це теплові пушки. Теплові пушки також мають своє місце на існуванні. Вони працюють або на дизелю, або на газу. Який у них мінус? Вони дуже шумні, вони створюють величезний шум, але дуже ефективні, вони дуже швидко опалюють якесь нежитлове приміщення. А можливо і житлове, але також зазвичай їх ставлять ззовні, або якщо всередині їх ставлять, то трубу треба виносити для того, щоб вихлопні гази викидати кудись на вулицю. Це також мінус. Слідуючий тип опалення – це такі обігрівачі дизельні, типи Webasto. Їх безліч кількість існує. І якщо я починав опалення свого гаража, де я працюю, офісу на ось такій системі швидкій, але перейшов на Webasto. Про Webasto, яке я застосовую, як його застосував, я відео прикладу, кому буде цікаво, подивитись. В Webasto так само треба виводити вихлопні гази назовні, тому не шукайте швидке рішення. Швидке рішення ось перед вами. Швидке, просте. Слідуючи, деякі люди у мене купляють генератори, і я з подивом знаю, що вони купляють генератори для обігріву приміщень. Як на мене, це неправильне рішення, неефективне, коефіцієнт корисної дії ніякий. Тому, як на мене, я зупиняюсь, щоб швидко щось опалити, якесь приміщення, треба зупинятися на ось такому приладі. Що він собою уявляє? Він складений із трьох ось таких керамічних пластинок. Коли ви купляєте ці, скажімо так, апарат, саме головне, зверніть увагу, щоб вони не були пошкоджені. Вони дуже крихкі, і тому зверніть увагу, щоб вони були. Тут є решітка для того, щоб не опіклась дитина або людина, щоб не пригорнутися. Тут є п'єзо, бачите, він п'єзо піджигається фітільочок, а від фітільочка зажигається почергово ця вся система. Вона дуже проста, і дуже ефективна. Єдине, що мені не подобалось, коли я використовував цю систему, поки вона розпалиться, поки з нею пограєшся, з'являється запах газу. Тому для житлових приміщень треба або терпіти, або розпалювати його десь в іншому приміщенні і потім заносити в житлове. А так воно досить надійно працює, швидко нагріває. Крім того, оці всі системи, типу Webasto, отака система, вона дуже швидко осушує повітря. Це в мене, наприклад, коли я поставив перший раз Webasto, воно в мене десь літрів 10 води за півдня, скажімо так, витікало з нього. Уявляєте, яка ефективність осушувача? Тому і цей так само осушує, звісно, тут вода ніде не витікає.
Так, давайте роздивимося конструкцію, що воно складається. Ну, це перше, це керамічна поверхня з отворами, на яку подається через ось такий редуктор, який йде в комплекті газ. Тут автоматично регулюється тиск, і тому він нормально, потихеньку горить ця поверхня. Вона включається одна, можна додати другу або третю, в залежності від температури, якої вам треба створити. Вона знаходиться на ніжках. Ось ця частина є, в цю частину ставиться ось такий балон. До речі, якісний балон польського виробництва, він доволі тяжкий, тому що не буває легких газових балонів. У нього ємність 25 літрів і сюди влазить 11 кг пропан-бутану. Якщо ви подивитесь, як на мене, якщо звернете увагу, дуже якісний кранік і дуже якісно тут все зроблено. Є з чим порівняти з вітчизняного виробництва. Ще раз скажу, що тут якісне з'єднання. І хочу вас попередити, щоб ви не наступали на ті граблі, на які наступив я. Я купив, звісно, перший раз і такий обігрівач, і балон. Всередині в балоні там є повітря, там немає розрідження. Тому, як коли закачав туди пропан-бутан, у мене ніяк не міг запалити цей обігрівач. І поки я не спустив, там деякий час, я хвилин 5 навіть спускав газ з цієї системи, тільки після цього цей обігрівач почав стабільно працювати. Тому, якщо у вас новий балон, дайте йому, спустіть, витравіть повітря, не жалійте 5, 10, а може і 15 хвилин, щоб у вас і зажигалася система, і горіла стабільно. Бо треба досвід чужий враховувати. Тепер подивимося систему керування. Система керування дуже проста. Це п'єзо, просто п'єзо, яке затискається. Тут ви, натискаючи на цю кнопочку, можете регулювати, запалення регулювати. Перше, це ви тримаєте і запалення у вас йде, починається горіння. Потім ви переключаєте на перший режим, горить одна полоска. На другий режим воно не переключається. І коли ви натиснули повністю, також не переключається. Тому треба легенько натиснути і тоді воно переключається. І третій режим також переключення існує. Оцей легеньке притискання дуже цікаве. Деякі навіть зламали оці ручки, коли пробували переключити не притискаючи або сильно притискаючи. Звісно, в деяких таких системах є контроль стану повітря в зоні, і вони перекривають. В деяких є вентилятори встроєні, які покращують кругообіг. Але якщо немає електрики, то звісно, і вентилятор не буде працювати. І тому, як на мене, це оптимальний варіант без того, щоб він не потребує електрики. І це дуже головне, важливо. Так, як його збирати? Збирати дуже просто. Дивіться, тут є вже накручується ця муфта. Так, на хомутиках є шланг. Ця вся конструкція встановлюється всередину, фіксується за допомогою ось такого приспособи на болтах. Ну і як на мене, воно має місце на існування, я впевнений, що воно буде працювати і обігрівати. Тому нам, хлопці, треба протриматися, поки ЗСУ не вижене цих окупантів. І пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!